Тарас Янишин – випускник ліцею 2011 року. Каже, прийшов підтримати свій заклад, в якому під час навчання сформувалась його громадянська позиція. Під час Революції Гідності, не зговорюючись, я був дуже сильно здивований. І це мене сильно вразило і розчулило. Коли, прийшовши на події, які відбувалися на Майдані, я зустрів багато своїх одногрупників. І ми, ну, розумієте, на фоні України зустріти багато своїх одногрупників – це дуже великий критерій. Учениця ліцею Дарія Антошина розповідає, прийшла на акцію разом з мамою. Я і моя мама дуже горимо цим ліцеєм, тому що це дійсно дуже хороше місто. І це дійсно дуже шкода, що кращий заклад Хмельниччини хочуть скоротити. Але, ну, добре, спочатку це скорочення може бути, але і згодом це буде закриття. Серед учасників акції – педагогічні працівники ліцею. Вчителька української мови Оксана Захарова говорить, прийшли сьогодні з учнями та випускниками, бо також стурбовані долею навчального закладу. Ми всі вже знаємо про таку проблему скорочення нашого ліцею з 5 профілів до 2. Право на освіту! Організаторка акції, випускниця ліцею 2008 року Юлія Черешня, говорить, влада пояснювала скорочення профілів ліцею недостатнім фінансуванням, але цього пояснення, додає, не розуміє. Коли діти з маленьких сіл, коли діти ВПО, яких дуже багато в Хмельницькому, коли, власне, діти, які живуть в Хмельницькому, хочуть навчатися там, і зараз в ліцеї черга на навчання, і там вже більше 200 поданих заявок. Тобто відбувається скорочення немотивоване. Учасники акції перед приміщенням обласної ради годину очікували на її представників. На прийом до голови запросили ініціативну групу. Після годинної розмови представник ініціативної групи Анатолій Мельник розповідає про позицію влади. Влада мотивує те, що відсутність достатньої кількості фінансування призведе до скорочення, не закриття, я повторюю, тому що є певні заклики говорити про закриття. Цього не обговорювалося, в ніякому випадку, я підкреслюю, скорочення кількості наборів груп. Мова йде про те, що, скоріше всього, ми не зможемо прийняти 9 класи. За його словами, цього тижня в ліцеї представлять нового директора, а обласна рада, як засновник закладу, планує розробку стратегії його подальшого функціонування. Нагадаю, попередній директор Юрій Курманський написав заяву на звільнення через, як раніше розповів Суспільному, рішення обласної влади скоротити профілі ліцею, яке потягне за собою звільнення частини працівників закладу. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.